Добрий вечір всім ще раз. Прямий ефір, телеканал НТН, ток-шоу «Мир чи війна». Дякуємо, що ви з нами. Це абсолютно правильний вибір. Продовжуємо говорити про два роки президентства Володимира Зеленського. Пане Олексій Арестович, скажіть, будь ласка, за ці два роки вам зараз от найбільше, що можете виділити з того, що вдалося зробити, на перспективу, що зараз ви бачите в динаміці, виходить зробити в контексті прогресу, так? І що не вдалося зробити, що було задекларовано, але, на жаль, в силу тих чи інших обставин зробити не вдалося? Ну, дивіться, перше, що зробив президент Зеленський, це безпрецедентно за 30 років, я вважаю, він запропонував ідею центризму. Тобто він намагається бути президентом всіх українців. Не частини України, як часто бувало до цього, а всієї України. Чи вдається – це питання, але намагається. Друге, у нас багато недоліків у команди. Я можу критикувати нас краще, ніж хто би то ні було, як і колеги, тому що ми бачимо це знутрі. Але Зеленський ж не був ніколи професійним політиком. Звісно, що ти не обіцяєш багато, тому що коли це обіцяєш, ти ж не KPI себе виставляєш. Ти просто прагнеш щиро це зробити. Що ми бачимо по прес-конференції Зеленського вчора? Що ми бачимо людину, яка дійсно хоче змінити щось для народу і зробити щось для країни. А що саме він хоче зробити? Часто густо так от кажуть про те, що вдалося, не вдалося, порівнюючи, що нібито ми отримали ідеальну країну, в якій все було класно, а ми взяли і все, скажімо так, іспортили. У мене враження, я метафору вам дам, у мене враження, що ми отримали літак, який літить, горить, з чотирьох двигунів не працює три, один кашляє, по нам ще стріляють додатково, внутрі розбрат, і ми маємо тут що, зробити з нього першокласний лайнер за два роки? Так не буває. Якщо б навіть ковіду не було, я думаю, щоб результати були кращі, але оскільки ми отримали ковід, ну, вибиратися з цієї ситуації, це взагалі важкувати. Ковід, війна, це два фактори, які вбиває будь-які прагнення. Тим не менш, головний вектор перебудови тіньового суспільства, тіньової політики, тіньової економіки на відкрите суспільство, відкриту економіку, він зберігається, є наміром президента і засвідчила вчора це прес-конференція. І навіть така специфічна штука, як рішення РНБО, показує те, що я кажу. Перше, що не працює решта системи, що доводиться застосовувати заходи, які їх... Нестандартні. Скажемо так, нестандартні, м'яко кажучи, нестандартні. А друге, що намір цих напрямів. Розумієте, що відбулося? Цього мало хто помітив, я хотів би це зазначити, я закінчу. На мій погляд, президент Зеленський зробив вже такі кроки, що він зайшов за черту, за межу. Тобто він наражається вже на фізичну небезпеку, зважаючи на деякі рішення РНБО. Розумієте? Себе, родини, родичів, батьків. І навіть якщо він ще 8 років буде президентом, потім це скінчиться колись. Він зробив речі, які не пробачають ті люди, проти яких він виступає, як ззовні України, так і внутрі, так і внутрі середині. України, всередині. Ну і для кого він це робить? Це хайп? Це спроба сподобатися чи як? Це людина наражається на фізичну небезпеку, тому що він прагне цього, він хоче щось зробити. Я не скажу, що він камікадзе, але я бачу, що він хоче щось зробити для країни і для людей. І це головне. Тобто це найуспішніший трек зараз? Це головне, що він робить, зрештою. А щодо оцінки людей, ну, на будь-які рейтинги можна подивитися з різних боків. Я от спеціально подивився зараз у президента Порошенка в 16-му році, за два роки президентства, був рейтинг 17,5. Зараз, за різними даними, 25-30, за різними даними. Жодного президента України не було, який б зберіг такий рейтинг в таких обставинах, а це безпрецедентні обставини, до речі, після двох років президентства. Війна, ковід і так далі. Про все, що ми казали. Є шалений спротив старої системи. І я не кажу це про конкретних політиків. Я не хотів би так ставити беседу. Це спротив кожному з нас. Бо українець хоче, і щоб не було корупції, хоче, щоб брат-прокурор порішав випадку чого одразу негайно одним дзвінком. Це ми, все ми такі. Ми стара система, яка сопротивляється. Вона є в кожної людині. Можна бути старим політиком, але прагнути змін. Можна бути молодою людиною і вже корумпованою внутрішньо. Тобто морально
корумпована. І оцінку роздає народ. Якщо пану, це от ви хтось зараз може згадали, так, у нас ми просто ми можемо показати соціологію, тому що так, вона в унісон до ваших слів. Це дані групи «Рейтинг», які опублікували до другої річниці інаугурації Зеленського. І протягом 10 років людям щомісяця задавали просте питання, як вони вважають, чи у правильному напрямку рухається наша країна. Дивіться, квітень 19-го. Абсолютно нечуваний підйом настроїв в суспільстві. Вперше за 10 років більшість українців сказали, що країна рухається у вірному напрямку 52%. Ще раз підкреслю, це за останні 10 років такий сплеск. Подивіться зараз на цю графіку. Тобто, беззаперечно, люди... Вище навіть за 14-й рік, коли після Революції Гідності. Майдан був, так. Беззаперечно, люди це, ну, напевно, ми не знаємо, пов'язували з перемогою Зеленського. В будь-якому разі це відбулося саме у цей час. Потім ми бачимо, що все пішло абсолютно в зворотньому напрямку, звернулося до минулого. Чому так відбулося? Скажіть, чому відкат? Ви зупинились на січні 21-го року, коли ну, зараз травень, і ну, за усіма даними соціології, зараз оцей тренд, він там і довіри, і рейтингу, він, такі, ну, він іде це, в цифри. Це для ілюстрації. Це просто там, так, щоб так, зрозуміти, вони, бо так цей висідний тренд чи дуже оптимізований. Останнім часом пішли вгору. Ми можемо поставити питання, а у кого з президентів на другому році... Це, до речі, неправильно, тому що от найвище, там є перше, бачите, два рази січень показано. Це останні цифри, це на січень, це якраз зараз. Ну, зараз у якого, травень, у якого президента на другому році каденції в Україні зростав рейтинг? Останні. А це правда, до речі. А після чого він почав зростати цей рейтинг? Після рішення СНБО. Абсолютно правильно. Народ відчуває, що трапляється і куди вектор, розумієте? Да. І це найголовніше. Коротку ремарку. Просто, ну, пан Арестович, коли перераховує... Вже по другому кову ми пішли, чи ні? Зараз я дуже коротку. Ми перепрошуємо. Те, що ми почули, от просто із добутків, що президент має намір, президент визначився, і президент обрав вектор. Слухайте, ну це декларація. Декларація класна про наміри, це класно було... Була взяв ноту і зфальшивіл. Класно було б декларацію почути від кандидата на будь-яку посаду, в даному випадку від кандидата президента. Слухайте, ну він два роки вже при владі. Ну, я б хотів би результати чути, а не наміри. Результат, де Притула не балотувався в мери в Україні, лишилися? Давайте, ну, нас, давайте договоримо про спікер, пане Олексій. І... Так я не зрозумів, про чому тут одне до іншого. При чому тут Зеленський, то не зрозумів. Ну, я вас прошу, давайте не сваріться. Я вас прошу. Будь ласка, пан Олексій завершує, і пан Валентин має реплік. Я все сказав, насправді. Я не бачу декларації, я бачу конкретні дії, які здійснюються. Просто, ну, є певний рівень висловлювання. Якщо ринутись зараз всі ці холодильники, я при всій повазі, пані Наталі, пенсії і так далі, це не рівень президента. Президент діє відповідно до свого рівня. Він діє інституціонально. Він діє на рівні, який відповідає. От, наприклад, закон про олігархізацію. Хто наважився це зробити? Хто наважився? Давайте приймемо його спочатку. Ну, давайте... Покажіть хоч одного олігарха, кого розолігархатять, розумієте? А ми поки все время живемо в режимі якихось красивих декларацій, ну, і намірені. Тут то, о чому сказав, в принципі, Ярослав. Санкції проти контрабандистів. Хто наважився в всій країні? Так, а де? У нас що, побороли контрабанду? У нас увеличились доходи бюджету? Американці у нас произошло перерозпределення потоков серед контрабандистів. Ну, об этом говорить вся Одеса. Ну, давайте будемо реалістами. Це оціночне судження, знаєте, правильно? Я можу сказати, що це розподіл, а можу сказати, що це боротьба. Американці боролися з корупцією 35 років, як вони вважали. Ну, вони лише 85 років. Давайте ще її в 40-му зрозуміло. Статували перший рік. Прошу, просто по черзі. Візитка українських політиків мені нагадує, знаєте, як у Ільфа і Петрова. Вопросов більше не імею, сказав Остап, і тут же задав следующий. Я закінчив, але я продовжу. Повертаючись до вашого першого питання, яке такий бліз був довгий. На загал. Про досягнення. Я хочу сказати, що у Зеленського, коли він балотувався, було чудове гасло. Нещодавно нагадали. Він закликав прийти людей і проголосувати, щоб не втратити наступні 5 років. Ну що, 2 роки ми вже втратили. Залишилося 3. Коли кажуть про досягнення, я думаю, що у Зеленського є одне досягнення. Це перемога на виборах президента. Це головне його досягнення. Більше великих досягнень за ним я поки не бачу. Чому? Тому що справді люди не хотіли того, що було перед цим. 5 років, які були втрачені перед цим. Але, на жаль, результат цих 2 років... От я бачив теж картинку з цієї прес-конференції президента. Вона проходила під гаслом «Президент...» Ми зараз, до речі, хочемо показати. Так? «Президент 2.0». Да?
Так от мені здається, що там слово інше мало бути. Там було написано «Порошенко 2.0». Тому що два роки пройшло, а ніби в нас навіть президент не помінявся. Мало того, що люди, які були при тому президенті, які голосували проти Зеленського, які підтримували Порошенка в першому турі, вони очолюють фракції, вони працюють в уряді. Ну, тобто, нічого не помінялося. Люди виходили голосувати, щоб помінялися. Ми бачили цей сплеск надії, який був, але нічого, на жаль, не помінялося. Знаєте, існує, я хотів просто одну репліку, існує міф, який і ви повторили в цьому ролику, про який ви казали. Що прийшла людина, яка не була пов'язана з політикою, з попереднім політичним класом. Це те, що експлуатувалося, і люди голосували за нього саме як за такого політика. Але насправді правда полягає в тому, що прийшли до влади люди, які були пов'язані тісно з попередніми владами, не тільки однією, а й які були і при до революції з Януковичем, і ті, хто були при Ющенка. Але я говорю просто персонально про президента. І про президента, тому що це був піар попередніх влад. Люди, які займалися піаром попередніх влад, в тому числі через 95-й квартал, через серіали і так далі, вони вирішили, що вони краще розуміють, що має бути в країні, і прийшли до влади. Чудово спрацювали, піарно спрацювали. Але питання в тому, що вони не були пов'язані з владою, це великий міф. Питання в тому, що люди, які займалися все життя піаром, вони і два роки ці займаються піаром. Це також велика, гарна, чудова професія. Але від президента і взагалі від влади чекають трохи іншого. І саме те розчарування, яке було за ці два роки, воно просто свідчить про це. Зараз давайте все ж таки послухаємо президента. Пане Валентине, потім з вас починаємо. Тому що вчора відбулася прес-конференція. 2.0 – це мала вона таку назву. Вона відбулася на звичному місці, на авіазаводі «Антонов». І зараз давайте послухаємо те, що президент називає пріоритетом, ключові тези від нього. Номер один. Ми будуємо країну без олігархів. Ми будуємо країну в смартфоні. І це дійсно, ми всі бачимо на результат сьогодні 10 мільйонів користувачів Дії. Ми будуємо країну, яка будує справедливу Україну, де немає бідності. Я розумію, що це якраз той напрямок, який нам прийдеться будувати з нуля. Найголовніший пріоритет – ми будуємо країну без війни. І це правда. Складний шлях, не дуже швидкий. По цеглинах, збираючи цей мир, ось що ми робимо. Да, дякую, почули президента. Пане Валентине, ви працюєте в громадській організації «Слово і діло». Тут же згадували. Так, дивіться, з даних, зокрема, цієї організації. За два роки президент Зеленський дав 647 обіцянок, з урахуванням предвиборчих і програмних виконав 184, у відсотковому співвідношенні це 28, провалив 102, в процесі реалізації 361 обіцянка. Ще раз, 647 було дано, 184 за два роки нині виконано. Скажіть, будь ласка, от ви як експерт з досвідом, в динаміці прогресу, як ви можете оцінити ось таку динаміку виконання обіцянок президента? Ну, з досвіду відстеження обіцянок попереднього президента можу сказати, що чим далі, тим Порошенка гірше виконував свої обіцянки. Ну, але не можна проводити паралелі, тому що тут не можна універсалізувати досвід Порошенка, бо Порошенка дуже багато робив речей, які більше ніхто не повторить. Да, я от з огляду на це, знаєте, я от думаю, що і пані Наталія, і пан Нестор лукавлять, коли говорять, що в другому турі голосували за Зеленського. Я думаю, що і останні плівки Медведчука трохи проливають світло на характер взаємин. Да, між... До чого? Я поясню зараз. Я просто до того зараз діду, що насправді в роки Порошенка гріх було нарікати на долю. Да, тобто канали Медведчуківські працювали, рейтинг пана Бойка виріс з 1% до 14%. Причому він же виріс абсолютно органічно, тому що незбалансована і абсолютно неадекватна політика Петра Олексійовича Порошенка просто створила ґрунт, який був абсолютно несприйнятний для значної частини українського суспільства. Ну, на тому, власне кажучи, ріс рейтинг цього Бойка. Ну, на сьогоднішній день якось щось пішло не так. Тому я, в принципі, не дивуюся, що пан Нестор, точніше, хтось
хтось з ваших колег сказав, що ми зробили велику помилку. Треба було голосувати за Порошенка. Тому, в принципі, буде кумедно було побачити, що в Верховній Раді дійсно сформується сконсолідована ця коаліція, з якої всі стібуться вже, знаєте, буде називатися, мабуть, вона за ЖПС. Ну, і, або голосливий за ЖПС, якщо ще одна фракція туди додасться. Ну, але це так, жартома. А якщо ви тепер серйозно повернутися до обіцянок, дуже кумедно, коли, знову ж таки, пан Нестор дорікає нам слово і діло, що ми нібито щось намалювали для влади, але водночас використовує наші дані для того, щоб цю владу критикувати. Може, це ми для вас намалювали, щоб ви критикували. А тепер щодо обіцянок. Якщо подивитися обіцянки Зеленського, обіцянки його опонентів, то я вам скажу, як людина, яка ну, за цим відстежувала, що вони ну, відсотків на 80 співпадають. Ну, тобто не можна сказати, що у Зеленського якісь були унікальні обіцянки, які ніхто більше не давав. Ну, до прикладу, наприклад, запровадити ринок землі. Це була обіцянка у Порошенка, коаліційна у Зеленського угода. І у партії «Голос». Потім відновити територіальну цілісність. Да, у Зеленського це звучало так, що поставити питання перед гарантами, ну, підписантами Будапештського меморандуму та нашими партнерами з ЄС про підтримку України щодо припинення війни. Ну, Юлія Володимирівна Тимошенко говорила про Будапештський меморандум, здається, ще з 14-го року. Тобто не можна сказати, що це оригінальна якась обіцянка. Якщо щось було оригінального, то це була оригінальна композиція обіцянок. Ну, умовно кажучи, да? Тобто обіцянки, які, в принципі, були у всіх політичних сил, у Зеленського були скомпоновані специфічно. Зменшити тарифи вдвічі була обіцянка. Зменшити тарифи, да, ця обіцянка отримала статус невиконана. Ну, тобто, я ж кажу, що 28% виконано, там, ну, там же ще округлілі, грубо кажучи. Але до чого це веду? Що обіцяють всі. Але коли виборці йдуть на вибори, то насправді роль грає не те, хто що обіцяє, а роль грає ті, кому вірять. Ну, тобто, ви обіцяли, і я обіцяю. Ми обіцяємо одні та самі речі. Але ви обіцяєте, вам не вірять, а я обіцяю, і мені вірять. Так от, на сьогоднішній день, чи ця віра збереглася, чи ця віра втрачена? І як показує соціологічні опитування, ну, подобається це комусь, не подобається, обґрунтована ця віра, не обґрунтована, підставова, безпідставна. Але більшість, ну, значна частина громадян України зберігають віру в те, що Зеленський може виконати свої обіцянки. І ще один нюанс. Зеленський прийшов до влади, я другий аспект в цьому питанні, не тому, що він обіцяв щось унікальне. І навіть тому, що ми вірили. Він прийшов до влади, тому що це був прояв, український вимір такого явища, як великий вибух популізму. Да, про що писав видатний американський дослідник Джон Бі Джудіс. Вже втомився поговорити про це. Це явище мало місце в Італії, в Сполучених Штатах Америки. Трамп також туди зараховувався. І полягає він в тому, що суспільство втомилося від цього розриву між тими, хто представляє, і тими, кого представляють. І, ну, і відповідно, всі ці популістські сили, вони, основний їхній лейтмотив діяльності – це збурювати суспільство, починати говорити про ті речі, про які раніше не говорили, і робити ті кроки, які раніше не робили, і не боятися їх робити. Що стосується Зеленського, запровадження ринку землі, ну, ми всі розуміємо, які ризики ну, на цьому шляху можуть бути. І я собі уявляю, що із чим змішають Зеленського та сама Юлія Володимирівна Тимошенко, якщо ринок землі не запрацює так, як це хоче «Слуги народу». Ну, тобто вона його просто змішає не з, а з землею. Але він не боїться, він це робить. А інші боялися. Так само, коли говорили про скасування депутатської недоторканності. Ну, решта постійно на щось озиралася. Ні, це не можна зробити, нас неправильно зрозуміють. Немає голосів. А раптом це нас торкнеться. Те саме стосується закону про імпічмент. Да? Петро Олексійович Порошенко розказував всі байки дуже довго про закон про імпічмент, але чомусь не схвалив навіть в такому вигляді, в якому слуги схвалили. Чомусь ми забули про таку форму. Давайте ми зараз покажемо соціологію, як люди вважають, що найбільше провали, найбільше досягнення людей, тому що ми теж підготували. Найкраще розбавляю ваш спіч. Найкраще люди оцінили державу в смартфоні, це здобуток, велике будівництво, обмін полоненим та зміцнення обороноздатності країни. А от провалами українці вважають корупцію, деолігархізацію, розвиток економіки та земельну реформу, яку ви зараз називаєте успіхом. Через то я і перервала вас. Я реформу провів у якості ілюстрації того, що Зеленський не боїться робити такі кроки, ну, які навіть мене лякають. Да? Тобто, це от казав пан Арестович. Да? Тобто, ну, мені говорять, Валік, хочеш сіти за штурвал літака, у кого 3-4 двигунів вже не працюють, по нам стріляють, і він зараз впаде. Ну, тобто, я так подумаю, та ні, ну, тобто, парашут є, ні, парашуту нема. Страховка є, ні, нема. Ні, не хочу сідати. Ну, а він не боїться, йому просто, може, не сказали, що літаки з 3 двигунами зазвичай падають. Ну, він і побоявся і сів. Але сів літак. Тепер, щоб цей літак ще сів, бо також було б непогано. Але відповідаючи на ваше запитання вже, так загалом, то ви так сказали, що а з ким йому змагатися?
Тобто вибори зараз не відбуваються. Ми не можемо порівнювати, ну, хто є кандидатами, хто не є кандидатами. Ну, це абсолютно зараз недоцільно. І я скажу більше. Рейтинги – це вдоволення для невдах. Замість обіцянок, замість цих от розмов, промов, прес-конференції, у Зеленського є великий привілей. Він може говорити справами. Ну, і люди можуть дивитися на конкретні результати його діяльності і робити з цього свої власні висновки. Зрозуміло. Якщо будуть результати, все буде. Да. Якщо результати не будуть, ну, вибачте, це вся махіна на нього ляже і при, ну, так його причавить, що... Ви згадували ОПЗЖ, зокрема, і конкретно меседжі лунали в бік колег цієї фракції. Будь ласка, пане Несторе, реагуйте. Ну, во-первых... Сьогодні ви проголосували за Порошенка чи за Зеленського? Таке просте питання. Якщо б сьогодні таке питання стояло. Якщо б сьогодні... Если бы сегодня был с одного бока Порошенко, кроме Зеленского, я бы уехал со страны. Вот они, политические мигранты. Такие люди будуют нам будущее Украины, которые готовы в любой момент лишить нашу державу. Ваш коллега Юрий Загородний сказал, что будет голосовать за Порошенко. Дамо смогу ответить. Я смогу ответить. Тут Юрий Загородний, тут меня только в убийстве Джона Кеннеди... Сегодня сказал? Кілька днів тому. Да, мене тільки в убійстві Джона Кеннеді. Пане Несторе, будь ласка. Так я питаю, що тут сказати. Говорю, ви мене тільки в убійстві Джона Кеннеді не обвинили тільки, що і моїх однопартійців. Кстати, ну, при всьому уваженні ваш к себе, ми не пользувались вашими даними. Ми пользувались даними інформаційний хаб за команди. Ну, так бачите, а чи ж ви мені тоді дорікали, якщо користувалися чужими даними? Ну, вот, користуйтеся смотрите. Нашими, будете об'єктивно мати картину. Валентин, ну, давайте, смотрите, не перебувати. То, що ви сказали, на правах рекламы. Мне даже не надо комментировать, люди сами все поняли. Но есть эти, которых научили, вот что надо говорить, и они говорят и не путаются, правда, надо тоже. Смотрите, вот только что было у рейтинга очень хорошая таблица. Зараз если можно ее вернуть. Вот это жахливо и незадовольно. Вот это приговор... двум годам президентства. Зелена незадовільна. Посмотрите, по каким основным позициям. Если снизу смотреть, боротьба с коррупцией, уменьшение впливу олигархов, земельная реформа, что вы ставите в топ-10. Вот люди, как оценили вашу земельную реформу. Экономический развиток, реформирование медицины, социальный захист, припинение вогню на Донбассе, оновление кадров и так дальше. То есть основные проблемы люди вам поставили жесткую двойку. Или, как у нас говорили, в школе кол. Это же не оппозиция вам говорит, это вам говорит народ Украины, и это действительно так. Потому что я послушал вашего спарринг-партнера, так, Валентина имею в виду, так такое ощущение, что мы в какой-то не той стране живем, что у нас все хорошо. Что у нас все хорошо, и мы только ждем, чтобы было... Валентина когось слухали. У нас все хорошо, и мы ждем, чтобы еще было лучше. Зеленський бы не выиграл, якби було все прекрасно в країні. И оці компетентні політики, от ви там міністром були... я, мабуть, вас дивую. Ви зараз розправляєтесь з цією опозицією, переслідуєте бездоказово, знищуєте телеканали. Нестор Іванович прийшов на українську, дякую. Люди, ви влада. Ну, ви для мене влада. Тобто, вибачте, ви влада для мене. Значить, це робить Зеленський. Він каже, що він закінчив з нашою епохою. Так, на плакатах. Яку епоху він обіцяв, що закінчить? Епоху бідності. Так ви спочатку закінчите з епохою бідності, а потім розказуєте нам, як жити. Тому що українці на себе відчувають. На своїй батареї, на своєму счетчику, на своєму кошельку, на цінах в магазині. І холодильник нам треба не забути. Счетчиков, холодильников. Да, вы сегодня вернули себе 5-7%, снова сыграв телевизор. Так вот, я хочу вам сказать, римские диктаторы делали это, они устраивали зрелище для людей. Вы здесь лучшие в стране, вопросов нет. Ну, фильм «Слуга 1, 2, 3, 95-й квартал» – одни из лучших развлекательных проектов в Украине. Я с этим согласен. Я сам их очень любил. Более того, был... все время до 2014 года очень любил посещать концерты 95-го квартала, а после 2014 года я сказал, политик не имеет права смеяться, когда в стране гибнут люди. Так вот, я хочу вам сказать, люди сегодня дают оценку тому, что происходит. Знаете, что мне самое больное? Урегулирование конфликта на Донбассе, будем говорить чуть позже, это фундамент стабильности в стране. При вас уже этой стабильности не будет. Не будет, к сожалению. Поэтому мне очень жаль за эти потерянные 2 года. Знаете, за что я переживаю? Что будут и следующие 3 года потеряны. И я вам скажу, ваш оппонент
не оппозиция, не журналисты. Ваш оппонент вы сами, собственно, президент Зеленский, время и украинцы. И, кстати, вы здесь написали, что 45% самый популярный президент после 2 лет правления. Так я хочу сказать, что рейтинг у Зеленского сегодня 27 или 28%. Поэтому приписками не занимайтесь. Я еще раз говорю, был 71, это была правда. Да, пане Несторе, зрозуміло. Ви порівнюєте другий тур і перший. А у вас буде змога відповісти, але одразу після реклами. Ми дуже перепрошуємо. Далі реклама на НТН і повертаємось до прямої ефіру. І чекає на прямий зв'язок Олег Устенко, радник президента України. Про економіку з ним поговоримо.